Шановні колеги, ми фіксуємо вогнища спалаху епідемії коронавірусної інфекції на території України, яка стрімко зростає щодня. З досвіду китайських лікарів можна виділити три основні стовпи подолання інфекції та її наслідків. Перший це профілактика, тобто не впустити вірус в країну. Європа і Україна не змогли це зробити. Другий це локалізація катастрофи. Що вдалося зробити Китаю? Зараз ми ще спроможні жорсткими заходами локалізувати поширення інфекцій. Третій стоп боротьби це госпітальний або етап лікування. На жаль, ми мусимо констатувати, що медична система України до нього не готова з багатьох причин. За 21 день моєї роботи на посаді міністра. Нашій команді вдалося відновити вертикаль державного санітарного лікаря, яка успішно існує в інших країнах. Спеціалісти контролю за епідемією разом з представниками поліції, прикордонниками, мобільними бригадами швидкої допомоги та іншими службами ще можуть зупинити тотальне розповсюдження інфекції. На третьому етапі я відновлюю клінічну вертикаль спеціалістів інтенсивної терапії та реанімації. Ці фахівці в існуючих дуже важких умовах можуть зменшити смертність від ускладнень даної хвороби. Багато років поспіль українську медицину руйнували і зруйнували майже вщент. Я наполягаю на створенні в Міністерстві охорони здоров'я України єдиного оперативного штабу протидії коронавірусу. В поєднанні з іншими службами, ми ще можемо знизити кількість жертв, якщо будемо діяти рішуче. Не дивлячись на те, що наша країна вже вступила в посилену стадію боротьби з вірусом COVID-19, дехто навмисно створює перепони у роботі міністерства. Переслідуючи свої особисті мотиви, вони ставлять під загрозу життя та здоров'я тисячі українців. З усією відповідальністю заявляю, якщо нам і далі будуть заважати працювати, кількість жертв може бути катастрофічною. Я кардіохірург зараз організовую боротьбу з невидимим ворогом вірусом COVID-19. Терапевтичні методи вже не врятують ситуацію. Наш пацієнт це вся Україна. Вже неможливо рятувати життя лише масками та дезінфекторами. Треба діяти рішуче, хірургічними методами, як командовий операційний. Я прийшов на посаду міністра, щоб провести медичну реформу, запровадити в Україні державну страхову медицину, об'єднати розгалужену медичну систему, зменшити кількість чиновників в системі охорони здоров'я, вивести на рівень держави професіоналів-медиків, яких підтримує влада. Я впевнений, що вся владна вертикаль буде підтримувати команду міністра в його легкій місії. Тільки разом ми зможемо перемогти цього невидимого ворога. Виконуйте всі правила безпеки, піклуйтеся один про одного та будьте здорові!